Інструктаж учасників мобільних вербувальних груп військових частин та підрозділів морської піхоти – явище систематичне. Такі заняття відбуваються щомісяця. Система комплектування цих груп вже має певний алгоритм. Мобільні вербувальні групи у нас працюють на ротаційній основі. Раз в місяць вони змінюються. Представники військових частин морської піхоти з метою відбору кандидатів на військову службу за контрактом у своїх військових частинах та у частинах морської піхоти убувають у відрядження до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки як за територіальним принципом, так і в іншій області з метою пошуку, відбору, агітації та супроводження кандидатів на військову службу за контрактом у підрозділах морської піхоти. Цього разу ми провели цей захід у Миколаєві разом з представниками командування морської піхоти. Представники наших частин планують відвідати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Миколаївської, Одеської, Запорізької областей, також Херсонська. Деякі з них убувають у Львів, деякі у Чернігів. Результативність роботи груп залежить від багатьох факторів, зокрема і від якості вербувальника. До складу мобільних вербувальних груп відбираються військовослужбовці військових частин морської піхоти, які вже мають бойовий досвід, мотивовані на службу у підрозділах морської піхоти, комунікабельні, всі вони здали нормативи на право носіння берету морського піхотинця, тобто можуть своїм побратимам, майбутнім кандидатам розповісти всі переваги або труднощі проходження військової служби у підрозділах морської піхоти. Дають поради, які посади краще підходять цьому кандидату в залежності від наявної освіти, профільної підготовки або бажання розвиватись у будь-якому напрямку. Такі інструкторсько-методичні заняття необхідні, адже комплектація військових підрозділів не статична. Проводили заняття безпосередньо для роз'яснення методики роботи з кандидатами на військову службу за контрактом. Роз'яснювали також, на які посади ми орієнтуємо комплектування зараз. Це ті спеціальності, які входять в склад бойових військових частин, які будуть виконувати завдання на зоні проведення операції об'єднаних сил. Комплектація військових частин і підрозділів – тонка і копітка робота, яка потребує злагодженої співпраці усієї ланки відповідних структур. Територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, центрів зайнятості, керівництва навчальних закладів тощо. Особливу увагу приділяють військовозобов'язаним, які вже мали досвід військової служби як у підрозділах інших видів Збройних сил, так і у морській піхоті. А також велику увагу приділяють молоді призовного віку, які ще тільки обирають майбутню військову спеціальність. Наразі до військової служби за контрактом у підрозділах морської піхоти запрошують як кандидатів суто військових спеціальностей – стрільці, гранатометники, зв'язківці, так і водіїв, кухарів та медиків. А ось це – перші кандидати. Можливо, наступного разу ми зустрінемо їх вже у військових одностроях. Якщо ж бажаєте отримати інформацію щодо служби у військових частинах морської піхоти, зверніться до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки.